У вівторок зранку 11 грудня диспетчерські служби нафтопроводу «Дружба» виявили розгерметизацію в системі, внаслідок чого стався вилив нафти поблизу села Руське Мукачівського району. На місце події одразу виїхали аварійні бригади. Вони викопали ями-уловлювачі для запобігання поширення забруднення. Вже з них відкачують нафту у автоцистерни. Також відкопують ґрунт до безпечного рівня та вивозять. До процесу ліквідації залучено більше 10 одиниць спецтехніки і 2 бригади, які займаються ремонтом. Зараз аварія вже локалізована. Також зараз проходять підготовчі роботи для проведення зварювальних робіт в зоні пошкодження нафтопроводу. Загрози для життя та здоров'я людей у районі немає, адже аварія сталася далеко від житлових будинків та водойм. Ми спілкувалися із керівником цієї групи, яка займається зараз розчисткою цього. То вони сказали, що санітарна зона, і ми піднімали себе документацію, санітарна норма від нафтопроводу 150 метрів вліво, 150 метрів вправо. То воно не підпадає під надзвичайну ситуацію об'єктового рівня. Працювали тут і правоохоронці. До них повідомлення надійшло о 4-й годині ночі від охоронця нафтопродуктопроводу. Він виявив незаконну врізку, за його словами, у селі Руське Мукачівського району. На місце виїхали поліцейські слідчо-оперативної групи разом з іншими службами. Зараз вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 292 Кримінального кодексу України. Тобто порушення об'єктів магістральних нафтопродуктопроводів. Поліція займається встановленням кола причетних осіб. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.